Мої вітання в ефірі. Новини на 51-му каналі. З вами Анатолій Івченко, сурдоперекład Ганна Костікова. І сьогодні у випуску про таке. Мешканці гуртожитку, в якому відключили світло, звернулись до фонду держмайна, щоб змінити балансоутримувача. Оскільки ми вже п'ятий день сидимо без світла і без тепла, то ми хотіли би попросити, щоб держмайно дало дозвіл на передачу нас тимчасово на балансоутримування іншому балансоутримувачу, який готовий нас взяти. У Дніпрі планують створити 3 транспортні хаби. Розвантажувати центр міста почали із перенесення кінцевих зупинок у новий центр. Мені не дуже зручно. Раніше з Гопнер було ближче, а зараз доводиться обходити. Це, звичайно, не дуже зручно. У Дніпрі презентували збірку нарисів про загиблих активістів Революції Гідності та полеглих на фронті бійців. Книжка унікальна тим, що це єдина книжка нарисів. Тобто ми не обмежилися датами народження і загибелі юнаків, чоловіків, а ми описали кожного, якими вони були в житті. Біля регіонального відділення фонду державного майна зібралось близько 30 мешканців гуртожитку на вулиці Каспійській, 16, де минулої п'ятниці відключили електропостачання. Вони прийшли просити, щоб їм змінили балансоутримувача. Нагадаємо, у жовтні 2018-го в будівлі вже відключили газ. Мешканці більше не можуть опалювати власні оселі. Світло відключили через те, що дочірне підприємство «Каспій», яке є балансоутримувачем гуртожитку, заборгувало 130 тисяч гривень за електропостачання паперовій фабриці. Саме вона постачала електроенергію до гуртожитку, каже адвокат мешканців Сергій Павелко. Мешканка гуртожитку Тетяна Абрамчук каже, що зараз в оселі не зігрітися і під 3 ковдрами. Температура точно така сама, як на вулиці, тільки немає вітру, сквозняка, все остальне точно так же, як на вулиці. Спим, вставати холодно. Дуже важко вдіватися, холодну одежу, купаємося, також відро гріємо, йдемо свічкою в душеву. Ну, постирати я вже мовчу, тому що можливості ніякої немає. Так і проживаємо зараз, от вже майже неділю, і нікому немає до нас діла ніякого. От ми вже звертаємося і звертаємося, куди ми тільки не звертаємося, щоб на нас звернули увагу. На даний момент ніяких результатів немає. До фонду держмайна мешканці гуртожитку принесли групове звернення, в якому просять дозволити тимчасово перейти на баланс іншого балансоутримувача. У відношенні посадових осіб підприємства «Каспій» відкрите кримінальне впровадження і триває розслідування. Оскільки ми вже п'ятий день сидимо без світла і без тепла, то ми хотіли би попросити, щоб держмайно дало дозвіл на передачу нас тимчасово на балансоутримування іншому балансоутримувачу, який готовий нас взяти, щоб нам включили хоча б світло, щоб ми могли хоч трошечки якось обігріватися. Предыдущий балансодержатель ДП «Каспій». Попередній балансоутримувач ДП «Каспій» складається з однієї людини. І де ця людина – невідомо. Відносно посадових осіб ДП «Каспій» порушено кримінальну справу. Вони не з'являються на допити нікуди більше. Тому ми сподіваємося, що передадуть з балансу одного балансоутримувача на баланс іншого. До фонду державного майна пустили ініціативну групу і юриста мешканців гуртожитку. У нас базових є, у нас пустилась ініціативна група. Інші очікували на рішення посадовців у фойє. Адвокат мешканців гуртожитку Сергій Павелко повідомив, що звернення буде розглянуте фондом державного майна найближчим часом. Вроді би нас фонд услышав. Начебто нас у фонді почули. Сказали, що в найближчі дні наше колективне звернення розглянуть. Якщо ми підготуємо необхідну технічну документацію, то, можливо, нас переведуть на баланс іншого підприємства. Це дасть нам можливість того, щоб новий балансоутримувач хоча б укладе необхідні договори для надання необхідних послуг – газ, світло тощо. І це трохи врятує мешканців гуртожитку до того моменту, як їх переведуть з державної власності в комунальну на баланс міста. Ми відправили інформаційний запит до міськради з питанням, чи може місто взяти на баланс гуртожиток на вулиці Каспійській, 16. Катерина Дегтярьова, Павло Черненко. Новини 51-го. В
Четверо людей отримують травми у результаті аварії, яка сьогодні близько 10-ї години ранку трапилася на переходній ПАТ «Електрозавод», що у Кривому Розі. За фактом ДТП Криворізька поліція внесла інформацію до єдиного реєстру, сказала речниця міського відділу поліції Оксана Лесонен. Травмованих машинами швидкої доправили до другої міськлікарні. За словами завідуючого приймальним відділенням лікарні Володимира Степанова, травми незначні. Це забої та подряпини. Чоловікам надали необхідну медичну допомогу та відпустили додому. Сьогодні вранці о 10 годині бригадами швидкої допомоги були доставлені четверо постраждалих в результаті ДТП по вулиці Електрозаводській. Усі у задовільному стані, пішли додому, важких немає, госпіталізації ніхто з них не потребує. Госпіталізація ніхто з них не нуждається. 19 лютого до поліції надійшло повідомлення про ДТП, яке трапилось на території Покровського району. По вулиці Електрозаводська зіткнулися автомобілі «Мерседес» та «ВАЗ», в результаті чого постраждали 4 особи, а саме це 2 водія вказаних автомобілів та 2 пасажира автомобіля «ВАЗ». Останнім було надана медична допомога, лікування амбулаторне. Наразі вказаний факт зареєстровано у порядку, передбаченим чинним законодавством. Правоохоронцями з'ясовуються всі обставини справи. У Державній службі з питань праці офіційно назвали причину загибелі 2 гірників на шахті «Ювілейна» – отруєння вуглекислим газом, йдеться в повідомленні відомства. Нагадаємо, за результатами проб повітря у гірничому забої, де працювали загиблі гірники, був підвищений рівень газу. Як ми повідомляли раніше, нещасний випадок на шахті «Ювілейна» стався 13 лютого. На глибині 1396 метрів знайшли 2 гірників без ознак життя. Їх тіла підняли на поверхню гірничі рятувальники. Загиблими виявились гірничий майстер 1984-го та прохідник 1981-го року народження. Шахта «Ювілейна» входить до складу рудника «Суха балка» компанії DCH. На Дніпропетровщині 19 лютого піротехніками знешкоджено 68 одиниць застарілих боєприпасів. Про це повідомила речниця обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Дар'я Гречишева. 7 артилерійських снарядів знайшли у Дніпрі на території промислового об'єкту 18 лютого. Наступного дня поблизу селища Червоний Ранок у лісосмузі Широківського району місцевий мешканець знайшов 2 застарілі боєприпаси. Вибухотехніки, що прибули на місце подій, обстежили територію та виявили ще 60 артилерійських снарядів калібру 76 мм. Всі боєприпаси були знешкоджені на спеціально відведеній території 19 лютого шляхом контрольного підриву, йдеться в повідомленні Дар'ї Гречишевої. У Дніпрі планують створити 3 транспортні хаби. Про це сьогодні розповів заступник директора департаменту транспорту Дніпровської міськради Олександр Лещенко. Туди будуть перенесені кінцеві зупинки маршруток, щоб розвантажити центр. Зараз розглядають 3 основних місця площі – Вокзальна, Старомостова і Успенська. Звільняти центр міста почали із перенесення 7 кінцевих зупинок автобусів до нового центру. Як на нововведення реагують пасажири та водії? Дізнавалась Тетяна Загора. Перший сьогодні від'їжджає маршрутом 136А з нового центру Радіслава Кулікова. Каже, для неї, як для пенсіонерки, це незручно. В центрі магазини є, щоб зайти. Я пенсіонерка, мені важко ходити. Доводиться сюди аж йти, а ноги болять. Мені вже 82 роки, мені дуже важко і незручно. Чекає нас 43-ю маршрутку Алла Дунейчук. Каже, зміни їй не подобаються. Мені не дуже зручно. Раніше з Гопнер було ближче, а зараз доводиться обходити. Це, звичайно, не дуже зручно. Водієм на маршруті 23 працює Михайло Венжега. Каже, йому неважливо, де знаходиться кінцева зупинка. Мені, як водієві, все рівно. Тут комфортно. Просто швагбаун. Для водія це проблематично, а так комфортно і нормально. Водієм на маршруті 136А працює Валерій. Каже, четвертий день поспіль людей немає. Називати прізвище чоловік відмовився. Погано, дуже погано. Людей немає. Катаємось, тільки солярку спалюємо.
Нагадаємо, з початку року з нового центру до автостанції «Лівий берег», що на вулиці Столетова, перенесли міжміські маршрутки із Павлограду, Кам'янського та Новомосковська. Зараз для маршрутів 23, 43, 98, 151А, 151Б, 91 та 136А новий центр є кінцевою зупинкою, каже заступник директора департаменту транспорту Дніпровської міськради Олександр Лєщенко. Додає, з минулого року міський департамент звертався до обласного із проханням перенести кінцеву зупинку міжміських маршрутів. У зв'язку з тим, що центральна частина міста завантажена і не було саме фізичного міста для перенесення кінцевих зупинок, тому раніше це не здійснювалось. Зараз було перенесено кінцеві зупинки при міських та міжміських автобусних маршрутів, і залишилась свободна територія у новому центрі. І ми, скористувавшись цією нагодою, перенесли туди кінцеві зупинки автобусних маршрутів. Тетяна Загора, Віктор Якушин, новини 51-го. Сьогодні в Україні відзначає День державного герба. Краєзнавець Ігор Кочергін розповів про різні версії походження тризубу. За його словами, це може бути і тотемне зображення птаха, і символ державної влади, і геометричний знак, що символізує корону, лук зі стрілою або якір. Найпопулярніша версія на сьогодні та, що тлумачить тризуб як сакральний символ. Перші його зображення були знайдені у Криму, їм щонайменше 2 тисячоліття. Починаючи з 10-го століття тризуб як князівський родовий знак використовували на території Київської Русі, говорить Ігор Кочергін. Хоч дата і не кругла, 27 років, але для України це важливий був крок у формуванні наших державних символів, коли буквально через кілька тижнів після проведення референдуму, який підтвердив незалежність України, Верховна Рада повинна була прийняти багато законів, і серед них, звичайно, закони про символіку держави. Тут виникли певні розбіжності, тому що тодішній Верховній Раді ще присутні було багато комуністів, які пам'ятали часи, коли за герб можна було просто отримати 10 років за тільки за те, що ти його десь зберігаєш. Тому не так легко пройшло в Верховній Раді прийняття цього рішення. Прийнято було лише так званий малий герб, який ми досі користуємося і називаємо гербом України. 19 лютого 1992 року Верховна Рада прийняла це рішення, і це стало законом. У Дніпрі в будинку мистецтв презентували збірку нарисів про загиблих на Майдані активістів та полеглих у боях бійців та провели зустріч з їхніми родичами. Захід провели з нагоди вшанування подвигу учасників Революції Гідності. На нього запросили школярів та студентів. 48 історій загиблих під час Революції Гідності та полеглих у боях кам'янчан зібрані у книжці «Життя, обірвані війною». Книга пам'яті створена та видана за волонтерські кошти, розповідає редакторка збірки Любов Олексієвська. Надруковано понад 700 примірників, їх дарують родинам загиблих, навчальним закладам та бібліотекам. Ця книжка унікальна тим, що це єдина книжка нарисів. Тобто ми не обмежилися датами народження і загибелі юнаків, чоловіків, а ми описали кожного, якими вони були в житті. Один з героїв збірки – Єгор Колдунов. Розповісти про бійця на захід прийшла його мама. Пішов у Дніпро один добровольцем. У червні під Оловайськом, після тих боїв, ніхто нічого не знав довго, де він, що з ним. Спочатку він був у списках зниклих безвісти. Марія Слободяник – авторка нарису про Юрія Волошина, бійця, що загинув у 2014 році під час мінометного обстрілу в районі Курахово. Нарис називається «Весільне фото». Він взяв із собою весільне фото на війну. І коли відбувся розрив снаряду, то його ранило уламками. І уламок настільки уп'явся в тіло, що прорвав фотографії. Ось така трагічна історія. І мені здається, що якраз от молоді не можна думати, що їх це не стосується, якщо це не відбувається безпосередньо у їх родинах. На захід завітало, за нашими підрахунками, більше півсотні школярів та студентів. Це історія, і вони мають право бути якби віковічні в історії, і їх повинні знати сучасні люди, молодь. Люди роблять великі справи, що для нас всіх тут, що ми живемо в мирній території.
Яна Стойкова, Павло Черненко. Новини 51-го. Увага! Завтра з 9:30 до 23:00 в ефірі 51-го буде трансляція марафону UA1, присвяченого Дню вшанування Небесної Сотні. У зв'язку з цим випуски новин будуть о 13:00, 15:00 та о 21:00. Ну а поки що це всі новини. Залишайтеся з нами і дізнавайтеся більше інформації. З вами були Анатолій Івченко та сурдоперекват Ганна Костікова. На все добре!